Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Він триває, це спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ми сьогодні говорили і про ліквідацію одного із головних терористів, так, і вже є підтвердження, що його все ж таки ліквідували. Чекаємо на ліквідацію ще одного терориста, бажано не одного, а кількох на Російській Федерації. Знаємо, що ГУР вже над цим працює, принаймні сьогодні вже про ліквідацію одного з полковників вже заявили. Говорили сьогодні так само про те, як поводиться зараз Угорщина. І ці всі теми, так чи інакше, навіть ситуація на фронті, так чи інакше, вона переплітається із темою Сполучених Штатів. Ми говорили, що і візит впливає, і допомога від Сполучених Штатів впливає, і їхнє ставлення до війни в Україні, Росії проти України, так само на це все впливає. І оцінювали так побіжно все ж таки візити президента України до Сполучених Штатів. Зараз про це поговоримо більш детально, про те, що відбувається в Сполучених Штатах. Я вчора читала вже польську пресу. Польська преса написала, що, на жаль, Зеленський повертається зі Сполучених Штатів не з перемогою, не переможцем, тому що так і не отримали ми дозволи бити зброєю по Російській Федерації. Натомість Трамп нібито з нього сміється. Після цього вже відбулася зустріч Трампа з Зеленським. І вже ми побачили, що десь Трамп змістив свої акценти, і там була дуже цікаво було спостерігати за його поведінкою, за його рухами, за його мімікою. Ну, але ось на Wall Street Journal з'явилася стаття, яка, на жаль, пише, що Байден таки не виконує свою обіцянку щодо України. Ну, і це, звичайно, в укір не нам, а саме президенту. Вони пишуть про те, що президент Сполучених Штатів, вони пишуть про те, що Білий Дім уникає відкритого обговорення стратегії перемоги з Конгресом та громадськістю. І хоча Конгрес вимагав від адміністрації представити стратегію надання допомоги Україні, адміністрація президента Байдена зволікала з виконанням цих вимог і засекретила документ, що це, власне, і викликає критику республіканців і сумніви в ефективності підтримки. І там от в статті, власне, йдеться про те, що переважно ось ці слова підтримки, це вже склалося в таку загальну мантру, що так, ми вас не залишимо, але коли конгресмени вимагають певних якихось конкретних дій, конкретних рішень, покажіть, що ви прописали, ніхто нічого не говорить. Зараз з нами на зв'язку Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, вітаю вас і слава Україні! Доброго дня, пані Тетяно. Героям слава. Пане Олександре, давайте ми з вами так само спробуємо дати оцінку візиту нашого президента до Сполучених Штатів. Що вдалося, що не вдалося з ось цих комунікацій із президентом, із обома кандидатами вже на пост президента Сполучених Штатів. Що ви для себе побачили? Якщо за бінарною шкалою, то задовільна. Звичайно, ми не досягли того, чого хотіли. Я маю на увазі не лише президента, наш уряд, а і те, що українська експертна спільнота хотіла би побачити, які зміни в стратегії Сполучених Штатів по відношенню до цієї війни, до Росії. Але давайте, ну, я, знаєте, ще трохи додав контексту. Перше, що Україна з 2016 року є внутрішньополітичним чинником в Сполучених Штатах. Тоді нас команда Трампа і сам Трамп звинувачували в втручанні в вибори. Буцімто підтвердженням цього було фінансування одним із українських олігархів програми Гіларі Клінтон. Друге, це хакери, буцімто українські, взламали сервери і республіканські, і демократичні комітетів. Але якось так вийшло, що лише демократичні документи були оприлюднені, і вони доволі сильно вдарили по Гіларі Клінтон. Ну і плюс багато чого було просто в інформаційному просторі. Ну і однозначно, що така робота, вона це те, що роблять російські спецслужби в американських соціальних мережах через своїх агентів впливу. Тому в 24-му році однозначно такий негативний шлейф і сприйняття України в голові Трампа і його найближчого оточення є. Друге, вони взяли, я маю на увазі трампіанці, взяли Україну як хлопчика для биття. І фактично, ну, тези такі, що ні центу України, бо такі шалені гроші в війну, яку не можна виграти, а краще давайте будемо на охорону здоров'я, на побудову якоїсь інфраструктури і таке інше.
Ну і найголовніше, що це проксі-війна Америки проти Росії, це безглузда і таке інше. Ну і буквально вже коли наш президент там був, і він розпочав свій візит з відвідання заводу в Пенсільванії, який виробляє 155-міліметрові снаряди. Там під час цієї зустрічі були присутні губернатор і сенатор від штату, не демократи, і піднялася хвиля. Спікер Палати представників Майк Джонсон написав лист, фактично такою з вимогою Зеленському звільнити нашого посла, mm-hmm. пані Маркару. І, власне, вони намагалися показати, що Україна знов щось там не так робить і таке інше. Ну, і була тут ще була, що... так, пане Олександр, тут ще була образа на те, що цей штат Пенсільванія, він важливий для республіканців, ну, а ми тут поїхали без них на цей завод, хоча, знову ж таки, я не пам'ятаю, здається, в штаті Юта, та, з республіканцями разом президент їздив на завод. Да, Пенсільванія дуже важливе для цих виборів. Є кілька штатів, так звані гойдалки, які по різних виборах голосують чи то за демократів, чи то за республіканців. Ось, але президент Зеленський не робив помилки, він не казав, що давайте голосуйте за Камалу Харріс, бо я так люблю демократів, і от вони нас підтримують. Він такого не казав. І жодних натяків на те, що він на боці демократів, не було. Натомість до Мар-а-Лаго, резиденції, приватної резиденції Дональда Трампа, приїздив Віктор Орбан, наш улюблений прем'єр-міністр Угорщини, і кілька лідерів з Близького Сходу. І вони після цього, і під час цього, в соціальних мережах, в своїх інтерв'ю, казали, наскільки вони очікують виборів і приходу до влади Дональда Трампа. І в цьому випадку жодних зауважень і втручань у вибори не було. Той же самий Дональд Трамп, коли його запитали там про повагу на міжнародній арені, він сказав, мене ж поважає і до мене добре ставиться такий відомий світовий лідер, як Віктор Орбан. Тобто все це не вважається втручанням, а те, що президент поїхав подякувати американським робітникам з оборонної підприємства. Причому там теж важливий контекст який. Ми постійно дякуємо, і це правда. Я думаю, що всі українці вдячні американському народу, обом партіям і президенту Джозефу Байдену за ту підтримку, яку він надає. І найголовніше те, що вся ця підтримка – це не тонни доларів, які перевозяться в Україну і потім осідають по кишенях Зеленського і його оточення. Цих грошей ми, в принципі, в більшій мірі, якщо ми кажемо про безпекову допомогу, їх взагалі немає. Тобто вони одразу конвертуються в зброю і передають нам озброєння. І, до речі, жодного факту в того, що ця зброя опиняється в не тих руках, не було. Хоча російські спецслужби це періодично вкидають в американський простір. І дехто з трампістів постійно про це каже. Ну, до речі, ще одна річ, в чому звинувачують і Байдена, і Зеленського – що буцімто вся ця допомога велика, яку Америка нам надає, це є великою схемою відмивання грошей, що щось залишається Зеленському особисто, а щось потім повертається самому Джозефу Байдену. Звичайно, що жодного підтвердження немає, ну і це безглузда, знов-таки враховуючи схему, про яку я казав. Але тобто, це такий контекст. Mm-hmm. Ну, далі ми дивимося, був дуже гарний виступ президента під час Генеральної асамблеї. Далі була зустріч, і слава Богу, що вона відбулася з самим Трампом, все ж таки він вирішив не ображатися. І що цікаво, під час цієї зустрічі Дональд Трамп не звинувачував українського президента і Україну в тому, що ми втручаємося у внутрішні справи. Я не кажу про те, що Майк Джонсон вже відкличе свого листа, і не буде ця тематика в Твіттері, який зараз контролюється Елоном Маском, який, я абсолютно впевнений, витратив 44 мільярди доларів не для того, щоб керувати цим як бізнесом і заробляти гроші, а для того, щоб просувати Дональда Трампа і деякі подекуди дикі ідеї щодо Америки. Ну, зараз вирішив стати десь політиком. Пане Олександре, я просто одразу, якщо ми підійшли до цієї зустрічі з Трампом, ну це насправді дуже цікаво. Я б хотіла, щоб от ми на ній більш детально зупинилися, того, що до цієї зустрічі, по-перше, Трамп дуже демонстративно образився, мовляв, я не буду з ним зустрічатися, я відмовляю йому у зустрічі. Потім він знову повернув свою думку і почав виправдовуватися, мовляв, ні, не так зрозуміли, просто вони не хотіли їхати туди, і вони не хотіли їхати до мене туди в Штати, тому
я не зустрівся, ми перенесли зустріч, там намагався якось цей. Але до того були заяви про те, що Україна, мовляв, вже не існує, у нас воюють діти та старі, взагалі в нас все зруйновано, лишився лише один Київ. І тут, після зустрічі з Зеленським, ми бачимо, як він стоїть, ну, принаймні, я бачила по міміці, що десь він зрозумів, насправді, що або йому щось не так доносять, та, його інформатори, або це теж була гра на публіку, тому що, ну, я так розумію, що президент показував і фотографії того, що у нас відбувається, і була відверта розмова про те, як Росія обстрілює, тероризує Україну, можливо, десь і були розмови про те, що як Росія впливає на Штати і як вона на Орбана так само впливає, з яким Трамп зустрічався. От ось ця зустріч і післясмак цієї зустрічі, ось цих заяв, як ви їх можете охарактеризувати? Ну, передусім, ви знаєте, мені здається, ви занадто ідеалістична щодо оцінок пана Трампа. Ну, я б сказав би так про цю зустріч, що президент України дуже гарний актор. І в цій надзвичайно поганій п'єсі він зіграв дуже добре. Mm-hmm. Оскільки ви ж бачили саме відео, як він стоїчно сприймав слова Дональда Трампа, які є однозначно антиукраїнські. І мені здається дуже доречно, що президент свої 5 центів ставив, коли Трамп нахвалював себе і казав про те, що у нього дуже добрі стосунки з Володимиром mm-hmm. Путіним, а Зеленський сказав, ну, у нас краще там відносини. Тобто, що відбулося? Це найголовніше те, що цей туман загадковості, який тримав Трамп тривалий час, він сказав, та я за 24 години вирішу це. І взагалі війна припиниться до того, як я прийму присягу 20 січня, бо 5 листопада вибори, а присяга 20 січня. А зараз він розказав все, що він думає. А до того, півтора тижні тому, спільно з Робертом Кеннеді, людиною, яка сама сказала, що у нього є ці черві в мізках, що вони його турбують. Вони написали статтю, що треба уникнути Третьої світової війни, бо Росія ядерна держава, і коротше кажучи, треба швидко цю війну згортати. Зрозуміло, що об'єктивних підстав для таких стверджень, для таких ідей немає. Об'єктивно не можна домовитися з Путіним, якщо не, скажімо так, якщо хоча б бодай маленькі українські інтереси враховувати, бо вони несумісні. Наше життя на одній чаші інтерес, а з іншого бажання Володимира Путіна домінувати не лише над Україною, але й в Європі. І тут же питання, ну, ми чітко розуміємо, що ця війна не лише про Україну. Звичайно, що це головна частина, ми страждаємо, але це про домінування, це про гегемонію в Європі. І знов-таки давайте нагадаємо 21 рік, коли була перша погроза широкомасштабного вторгнення, і росіяни викатали такий ультиматум і Сполученим Штатам, і європейським країнам, що Сполучені Штати мають забрати свої поклунки, там фактично так це називалося, і прибратися з європейського континенту разом з її ядерною зброєю. Хочу нагадати, що на території 4 європейських країн, плюс в Туреччині, є американські атомні бомби, і у випадку конфлікту з Російською Федерацією вони будуть застосовані союзниками по НАТО. Далі він хотів, щоб і Путін хотів, щоб НАТО фактично полишила своїх членів східного флангу, Балтійські країни, Польща. Зрозуміло, що таке нахабство мог би собі дозволити лише Путін, якщо б його держава була над потугою, ну так, наприклад, як Китай. Mm-hmm. І то, зрозуміло, була б реакція зворотня. То це одна історія. Ви сказали, що от щось, значить, можливо, наш президент показав якісь фото, переконав. У Трампа достатня інформації, якщо він хоче, є про Україну. Але у нього є стійке розуміння своїх інтересів. І взагалі Трамп – це не про Америку, це про нього любимого. Трамп – це про те, як він буде виглядати. Ну, Зеленський йому не дуже подобається, бо що таке Україна, там маленька країна десь в Європі. А ось Путін – це найбільша ядерна потуга, найбільша за розміром країна. Або Кім Чен Ін – це ядерний, значить, карлик. Або там хтось ще. Тобто йому потрібні такі місця. Сні хлопці,
які порушують правила, але досягають свого. І звичайно, що в такому світогляді, ну, місця для співчуття за вбитими дітьми і там взагалі цивільними, розуміння, що це настільки важливо не лише для України, не лише для Європи, а для Сполучених Штатів і всього світу, у нього точно немає. Тобто він змінює свою точку зору і каже, що завгодно. Коли були дебати з Камалою Гарріс, то ABC давали майже одразу таку довідку, якщо щось було там, якась брехня чи неточність була. І такої брехні і неточностей було, ну, буквально на кожне речення по одній штуці. І я розглядаю все те, що каже Трамп, виключно його великим бажанням повернутися в Білий Дім. І тому він може казати, що завгодно. Згадайте про гаїтянських нелегальних мігрантів, які їдять котів і собак. Так. Дуже подобається мені ролик, який зробили, там пісня ціла є. Тобто це безглузда, це не перевірено. Але Трамп відчув, що це дуже гарна штуковина показати. Ну, по-перше, трампіанці ненавидять мігрантів. Тут є ця історія. Далі гаїтянські, а Камала Гарріс, її батька ямайського походження. Тут він її таким чином теж прив'язав. Тобто це була брехня з самого початку, але вона була задумана для того, щоб вдарити по емоціям от його бази електоральні. І те ж саме можна сказати про нас. Нічого нового він, в принципі, не сказав, бо ми, хто займається Сполученими Штатами, стежить за Трампом, ми розуміли, що у нього в голові, що він може зробити. І він, в принципі, це викатав. Да, там якісь позитивні речі були, що він там гарна країна, Україна і українці, і все таке. Але, знаєте, це така куртуазність, яка не вартує нічого. Він, ну, в принципі, більшу частину цієї спільної промови перед журналістами присвятив фактично такому відбілюванню себе під час імпічменту. Нагадаю, що перший імпічмент Дональду Трампу був пов'язаний з тим, що він поговорив з Зеленським, намагаючись видавити з Зеленського підтримку політичну, дати якийсь бруд на Хантера Байдена, на сина Джозефа Байдена. А це все відбувалося після того, як він поставив на паузу програму допомоги Україні і передачу Україні озброєнь і там інших речей. І він потім назвав це перфектним дзвінком. І от, власне, зараз, вже в 24-му році, виступаючи разом з Зеленським, він почав звинувачувати демократів, що це було абсолютно полювання на відьом, значить, що ніяких не було таких намірів у нього, що президент Зеленський був залізобетонний в тому, що Трамп абсолютно є невинуватим і таке інше. Тобто, в принципі, він намагався використати Зеленського в своїй політичній кампанії. Ну, хай там як, нехай хтось із трампіанців це повірив, але інші побачили обличчя українського президента. Ну, точно він не був веселий, але слава Богу, що він не піддався емоціям, тобто він стримав, бо, чесно кажучи, будь-хто, коли почує такі слова про Україну, що ми маємо, власне, з вбивцею, з міжнародним злочинцем про щось домовитися, а вимоги Росії абсолютно зрозуміли, ми маємо дати не лише те, що вони спромоглися захопити, але і фактично всі області, які захоплені, і так далі погоджуватися на наступні поступки, причому це не лише НАТО, але і ЄС. Про це казав Джі Ді Венс в своєму інтерв'ю, яке, здається, півтора тижня тому було. Ось тому я б сказав би так: візит в цілому позитивний, і якщо виходити не з ідеальних очікувань, а із того, що фактично можна було отримати. Абсолютно зрозуміла позиція Трампа. І зараз я сподіваюся, що і в Пенсільванії українці і поляки почують цю розмову і зрозуміють, що це може вартувати для їх історичної батьківщини. До речі, Камала Гарріс дуже класно зіграла під час дебатів. Вона сказала таку річ: якщо Трамп був би в Білому домі, то Путін сидів би вже в Києві, дивився на захід, і наступною була би Польща. І вона звернулася до кількосот тисяч поляків в Пенсільванії, щоб вони, ну, зробили свій вир. А потім буквально наступного дня було два класних ролика: один про Україну, інший про Польщу, і про окупацію радянську у нас. Тому, власне, все ми маємо розглядати не з точки зору стратегії, там підтримки України, значить, на покарання
злочинця, покарання країни, яка порушила статут ООН і багато інших міжнародних документів, а виключено бажання Трампа потрапити до Білого Дому і його ілюзія, що його харизма і його непередбачуваність є найголовнішим козирем в перемовинах з такою холодною потворою, як Володимир Путін. Ну от, власне, нам треба не жити в ілюзії, а дивитися на світ тверезими очима і розуміти, що в першу чергу ми самі собі маємо допомагати, розраховувати ми маємо самі на себе. Пане Олександре, я дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам ще раз. Дякую всім тим, хто провів ці дві години ефіру разом зі мною. Я прощаюся з вами до завтра. І пам'ятайте, Україна назавжди, хлопчики та дівчатка. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.